Оріхів'янка Антоніна Леонова разом із чоловіком та двома онуками понад рік поневірялись по зйомних квартирах. У шелтер заселились 3 тижні тому. Договір на проживання уклали на півроку. Після перемоги планують повертатися до рідного Оріхова, відбудовувати зруйнований ворогом будинок. Все нас тут по-домашньому, дружно, весело. Хороші дуже люди нас прийняли, привітали нас. І ми зупинились тут і будемо тут. Тут є все для домашнього затишку. Комфортні житлові кімнати з сучасними меблями. Зокрема, і для багатодітних родин. Кухня та їдальня, ігрова кімната для дітей, санвузли та душові кабінки. У підвальному приміщенні облаштували укриття, яким можуть користуватися і місцеві жителі, зауважує директор центру Руслан Хамзієв. Тільки повітряна тривога, воно відкрите, все, спускаємося. Цілодобово так, знаходиться. Так. У нас тут адміністратори цілодобово знаходяться. Крім того, людям допомагатимуть із соціалізацією та працевлаштуванням. У навчальному класі планують організовувати для переселенців тренінги, лекції, семінари, а також курси з юридичної та фінансової грамотності. Тут же влаштовуватимуть для дітей і дорослих зустрічі з психологами. Є таке приємне відчуття, як будто ти знаходишся вдома. Це залежить саме від вас. Від ваших рук, від ваших очей, від вашого серця, тому що дуже важливо, коли ви з любов'ю все робите. І так ми будемо відновлювати нашу країну. Це двоповерхове комунальне приміщення на правому березі Дніпра. Торік міськрада надала громадській організації в довгострокову оренду за умов його подальшого облаштування та утримання. Процес заснування ми почали ще в вересні, почали ходити до місцевої влади, просити приміщення. В жовтні вже почалися комісії. На листопад ми вже визначили, що це саме це приміщення, нам його надали, почались ремонтні роботи, в лютому ремонтні роботи закінчилися, почали робити оснащення, це меблі, кроваті, техніка, і в травні вже заселили людей. Подібних хабів для ВПО протягом року у місті відкрили щонайменше десяток. І у співпраці з волонтерами готові відкривати ще, зазначають представники міської влади. На балансі у міської ради є будівлі, які не використовуються за призначенням. Тому ми пропонуємо зараз волонтерським організаціям, громадським організаціям, що до оренди цього приміщення за 1 гривню. Це відповідно до законодавства, тому що ми не можемо безоплатно це робити. І такий проєкт зараз почав працювати вже на протязі року, і ми вже дуже багато подобних шелтерів вже відкрили. І на сьогоднішній день у нас немає проблеми щодо розташування переселенців. У перспективі тут буде працювати багатофункціональний центр культури та дозвілля для жителів правобережної частини міста. Поділилися планами волонтери. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.